Віничани задивляються, дивуються, зупиняються і фотографуються. Два янголи, які з'явились на круговому перехресті неподалік музею садиби Пирогова, манять перехожих та автомобілістів. Дуже гарні ангелочки, дуже гарно оформлені. Всі ними просто любуємося. Люди всі ходять дивитися, діти наші, внуки ходять. І ми прийшли. Це виглядало якось футуристично. Напевне, це янголи, охоронці нашого міста, щоб людям щастило. Я так побачила, красота, ну і добре, око радує. Янголів встановили 19 грудня в День Святого Миколая. Вони світяться уночі та грають на музичних інструментах. Конструкція складна. В ній 120 метрів гірлянди та 30 метрів проводу зі світлодіодами. Вони всі 24 вольта, тобто вони якби безпечні. Вони йдуть через блочки, тобто, в принципі, якби коли них можна фотографуватися, тільки якби з обережністю. Втім, саме про обережність і забувають люди, кадр біля янголів для них над усе, розповідає нам директор міськсвітла. Каже, 6 січня інсталяцію вже встигли поламати та погнути німб. Дякуючи камерам, які тут встановлені, і визвали поліцію, і якби їх всіх затримали. І зараз ми подали заяву до поліції і будемо стягувати збитки нанесені. Яскравих граючих янголів міськсвітло змонтувало до новорічних свят. Милувати око вони будуть до 19 січня, а потім їх планують прибрати до наступного року. Але якщо віничани будуть проти, крилатих охоронців залишать. На перспективу ж у міськсвітло мають наміри розмістити схожі арт-об'єкти по всьому місту, тож збирають від городян ідеї. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал Віта.